Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні одна з найбільш ваших улюблених гостей. Та й моїх теж, чого там гріха таїть, і навіть наших редакторів, тому що вони всі кажуть, ну поклич уже, ну пожалуйста, якщо можна. Ну сьогодні, друзі, як то кажуть, нас спіткала прикра невдача. Вона то прийшла, друзі, але вдяглася знову не в те, що від неї очікувало, кажеться, урбі і торбі. Тому що коли приходить Лена Чеченіна, АК, головний редактор Антоніни, АК, один з головних, я не знаю, як правильно сказати, культурних оглядачок, Еспресо, Детектор Медіа, взагалі найкрутіша арт-оглядачка країни, всі очікують, що вона знову, як і Мік Джаггер, чи там Кейт Мос прийде в леопардах. Но сьогодні нас спіткала прикра невдача, як і Динамо Київ, друзі. Лена Чеченіна прийшла без леопарда. Привіт. Чому? А чому? Тому чому? Що справа в тому, що леопард, жарко зараз. Леопард же ж він... Так, а що, принт, типу, легенька? А в мене весь зимовий леопард, розумієш? Зимово-осінній. Де мій сезонний А літнього леопард? Не може бути леопард? Літнього в мене немає, в мене жаль. У мене є... Я могла би прийти, але, напевно, я би прийшла до тебе не в тому вигляді, в якому хотілося б, тому що зараз в леопарді жарковато. Не, я понял. Я могла б діти, у мене є ці тапки леопардові. Ну, не видно. Бачиш, тут якось мені треба було б сісти. О, погони, знаєш, такі. Погони леопардові. Наприклад, знаєш, там Антоніна першого ступеню, Антоніна другого ступеню, Антоніна третього. Як тобі ідея, до речі, і леопардами видавай таке. Леопардова личка така. Я думаю, що якщо Антоніна, ну, коли ми вже станемо таким поважним виданням, за кілька років, то я думаю, що ми можемо зробити якусь премію. Та, типу, будемо леопардові премії роздавати за якісь здобутки чи ні. До речі, ми говорили зовсім недавно з однією продюсеркою кіношною, і вона цілком налаштована серйозно на те, щоб зробити нарешті в Україні антипремію кіношну чи там серіальну, яка якийсь би аналог «Золотої малини» би був, тому що ця ідея вже давно обговорюється, але раніше казали, що ні, давайте ми почекаємо, поки кіно у нас стане вообще з'явиться, да. Взагалі з'явиться, тому що ми зараз будемо всіх вважати. Давайте навпаки зараз будемо хвалити те, що класно з'являється. Угу. Але мені зараз здається, що якраз уже настав той період, коли можна роздавати люлей за те, що люди погано роблять. І тим більше ми з тобою знаємо, чому вони погано це роблять. Друзі, мені здається, це прекрасне прев'ю до того, що далі буде відбуватися. Мій улюблений ефір, дивіться, зазвичай я всіх обсираю. Але коли приходить людина, яка це вміє робити ще краще, ще яскравіше, цікавіше, я не заздрю, я радію, друзі. І саме це ви зараз побачите. Тому що Лена постарається згадати всіх, повірте. Від Олега Винника до прес-конференції президента. Від кого ти ще хочеш згадати, скажи, будь ласка? Я хочу згадати, по-перше, я знову хочу говорити про наші серіали і про Держкіно. Ми згадаємо, щоб нашим глядачам, слухачам, глядачам нагадати, що які є проблеми з кіно зараз, тому що, знаєш, були розмови, які я ніколи категорично не підтримувала. Нафіга нам цей Мінкульт? Нам не треба це відомство. Або нафіга нам це Держкіно? Давайте все розвалимо. Я завжди була, казала ні. І багато кіношників казали, що ні, тому що є державна політика, потрібно органи, які будуть це все контролювати. Зрештою, там в багатьох інших країнах є Мінкульт. Багато людей кажуть, ні, от дивіться, Франції нема Мінкульту, а хоч в Франції є купа всього іншого. І Мінкульт там теж є, да. І купа всього іншого також. І нам це потрібно. Нам потрібна державна політика. І в нас була державна політика в кіно, але з 19-го року її Маріна немає. Кудерчук. Якої вже немає з нами, але... Ні, вона є з нами. Вона в друзі тепер всім додається, я знаю. Ага, клас. Я не знаю, що це відбувається. Але багато розмов про те, куди ж піде колишня очільниця Держкіно. Тому що вона ну, туди теж. Туди? На три літери, ні? По-перше, теж. А по-друге, це ми так думаємо, що вона може туди піти, але я думаю, що їй там не дуже сподобається, тому є навіть такі прогнози, що вона може навіть стати в майбутньому кимось там, міністром типу культури? Народної депутатки. Чому? Ну, якщо в нас будуть коли у нас будуть парламентські вибори, і коли створиться ще якась, ну, слуга народу, я так розумію, вже не створиться, створиться ще щось інше, то я Кудерчук думаю, що... Піде туди?
туди? Ну, оскільки туди будуть набирати лояльних людей, з моєї точки зору, не претендую на політичну аналітикиню, звісно, але наскільки я розумію, що президент наш збирає лояльних людей біля себе, і Марина Кутерчук показала себе як суперлояльна людина, тому що так, як її чмирили з 19-го року, і заслужено, багато хто називає це цькуванням, але цькуванням, мені здається, що це коли не заслужено, коли там емоційно ти там булиш людину за там зовнішність, за ще щось. Марину Кутерчук критикували через те, що вона ніфіга не робила, вона розвалила фактично те, що напрацювало Держкіно до неї. До Пилипа Іллєнка, колишнього очільника, теж були питання, як то кажуть, але він мав візію. Візію мав кіно, і він ну якось щось робили, щось відбувалося. Зараз це розвалене, кіно нема, всі бідкаються. Ми просрали, вибачте, всі роки з початку повномасштабного вторгнення, коли до нас суперлояльно ставились, там протягали руки допомоги, всі там якісь теж державні органи, які в інших країнах були. Це і щось матеріальне могло бути, і це щось мало би бути, якась інша підтримка інформаційна. Ми могли заявити про себе, комунікувати, але ні, тому що Марина Кудерчук, знаєш, я не хочу, я не можу, тому що я не хочу. Я знаєш, як серіал про неї треба, Марина Кудерчук, просрати все. Абсолютно все. На жаль, це не перебільшення, і мені дуже шкода, тому що я вболівала дуже за українське кіно. Мене дуже тішило те, які у нас просто справді, як кажуть, квантовий стрибок зробило українське кіно. На жаль. І зараз все ну і невідомо, головне, коли це знову настане. Тому що зараз Держкіно, по-перше, не зрозуміло, чи може воно виділяти гроші зараз на кіно, тому що відбувся пітчинг, конкурс, але не зрозуміло, буде він легітимним чи не буде легітимним. Тому що зараз там, ну коротше, хочуть до корита свої прийти. Кіноспільнота їх через суди, зокрема, хоче не пускатити, і це вдається, ті все одно лізуть. І оця от колитнеча спричиняє те, що у нас не фінансується кіно. Також у нас Держкіно хоче фінансувати, як ми вже з тобою не раз говорили, серіали. Угу. Ну це ми постійно говоримо про це. Ну навіщо? А кіно хоче закинути. Тобто, ну це жахлива ситуація, звичайно, і мені дуже неприємно. Приємно, що вона сталась. От тому ось така історія в нас з Держкіно. Да, нагадали нашим глядачам. Ну, от про це ми також поговорили вже. Але я пропоную розпочати. Ну дивись, я ж кажу, давайте зробимо такий дайджест по цікавим темам, які пані Лєна і колеги розбирають на Антоніні. Але я пропоную розпочати Антоніна. Нагадаємо, хто не всі знають, що це це медіатаблоїд, такий існує в нас із квітня. Це телевізійники, медійники знають, колись був медіа. Таблоїд при детекторі медіа називався він Дуся, був дуже популярним. І от зараз він повернувся під новим ім'ям Антоніна. Антоніна – це так наші колеги з Плюсів називають свою глядачку. І ми маємо на меті от в образі цієї глядачки розповідати з вже своєї аудиторії про те, що показують не лише на Плюсах, а на інших каналах, який трешняк вони інколи роблять, як вони зневажають свою аудиторію. І ми хочемо довести, така супер-мега-мета наша, довести, що глядачі наші не настільки тупі, і може взагалі не тупі, не так, як думають багато медіа-менеджерів і людей, які виробляють контент, які там виробники серіалів, виробники шоу різних, так, які ну справді вважають, що нашій глядачці потрібні ну якісь абсолютно карколомні історії, ще й дуже погано зняті. Про це окремо, але я зараз все-таки от я так думав, давай все-таки розпочнемо з кейсу Олеженьки Вінника. Давай, клас. Якщо ви раптом забули, ні, я не думаю, що ви забули, хто це, хоча можна було б за ці 2,5 роки, поки це смердю чи лайно, по-іншому не назвеш, сиділо не відкриваючи рота, і тут воно раптом почало показувати всім виглядом, що воно хоче повернутися на український ринок. Тобто я мовчу про відосик з помідорчиками, і що він там розказував, що він свіжий подих посилає. Але я просто вибачу, щоб не матюкатися, да? Але ж він же там якісь пісні. Чесно, я себе не змусив цю пісню послухати. Я знаю, що вона вийшла, там якась вже нова пісня, у нього щось таке. Я бачу там бурління навколо цього. Розкажи, будь ласка, що відбувається? І головне питання: це він один такий, чи там і другі повспливають? І чи вони реально матимуть шанс, що на них підуть і зроблять вигляд, що нічого не сталося, що все окей, типа нічого, що ти здриснули, 2,5 роки про тебе взагалі не було чутно, і тут ти раптом такий опа.
волчиці. Ага, а вже лебідки. Вже лебідки. Так, це лебідки. А от так, уже конкуріруюча фірма прийшла на місце Олега Винника, і мені здається, що... Це хто? Господи, я забула, як його звати. Зараз я знайду співак, який вже кілька років... мітить на місце Олега Винника. І коли він виїхав в Винник, цей артист ще більше почав мітити на його місце, але він постійно повторює, що ні, я не Олег, я не такий, як він, це вам все здається, але він все одно у багатьох речах його копіює. Взагалі, відпи зараз, от я знайду, як його звати. Ти розказуй, я зараз сам знайду. Ти розказуй про Олега Винника, я ще знайду, як його звати. Справа в тому, що мені здається, що його кар'єра добігла кінця, що він вже не повернеться. Раніше я сумнівалась, тому що, ну, я знаю, що багатьом людям, от я бачила багато публіки, та, який все одно досі, там, наприклад, мова, їм все одно. Тобто, Михайло Березуцький, да? Ні. Кравченко. Андрій Кравченко, ось він хоче. Але мені, щось як скептично на нього дивлюсь, тому що треба визнати, Олег Винник був харизматичним артистом. Я була на кількох його концертах. Один концерт Олег Винник приїхав просто до мене під поріг, тому що він один раз робив концерт в Бучі на стадіоні. Стадіон просто біля мого ЖК знаходиться. І я от так просто вийшла з під'їзду. А там Олег Винник. І зайшла. А там Олег Винник. Шкода, що в мене вікна не на той бік виходять, тому що я би могла просто з балкона сидіти, дивитись на Олега Винника. Знімати відосів, монетизуватися до кінця життя. Я не знімала тоді сторізів, які були дуже популярними, тому що я показала в сторізах, що це абсолютний міф, що його приходять дивитись, як там кажуть, аудиторія розведена. Так, 45 плюс, да. Ні, абсолютно, купа чоловіків. Чоловіки дуже смішно себе поводять. Типу, я просто прийшов зі своєю дівчиною сюди, мені це все не подобається. Фу, ні, я не такий, я не слухаю Олега Винника. І вони так всі стояли, щось там, і всі пісні підспівували. Тобто вони знали всі тексти Я зараз опять це покажу, може там якимось дрім. Як можна бути чоловіком і піти на концерт Олега Винника? А я тобі зараз розкажу. Ти просто, напевне, не був на його концерті. Бачиш? Така думка ніколи. А от не пробував, не знаєш. Було дуже багато підлітків, його велика аудиторія, підлітки. Чисто поржать? Воно навпіл. Чому, коли почалось повномасштабне вторгнення, трошки пізніше, просто вибухнули Степан Гіга, Тарас... Да, це було. Іво Бобол. Да. Тараса Петриненка, хотіла сказати кілька пісень, але не настільки. Все-таки Тарас Петриненко... Надто серйозна людина. Він надто серйозна, він абсолютно не кринжевий, він розумний чоловік. І крутий музикант. А пішла от хвиля на таких трошечки кумедних, з кумедним іміджем артистів. І ось Олег Винник був якраз одним із таких. І він, я чесно тобі скажу, він з одного боку, я прийшла поржать, і на Atlas Weekend я була, він колись був хедлайнером. Да, десь в такому, у мене ще ця шапка з вушками вовчиця лишилась, синя, з картону. І я приходжу, Всі прийшли, майже всі. Є такі, що справді, Олеже, Боже, ми кохаємо тебе. А я зайшла просто в натовп на початку, от біля самої сцени, приходять всі такі вже ждуть, давай, зараз ми познімаємо цю кринжу. Але Винник справді професійний артист, це треба визнати. На ось цю аудиторію, по-перше, вони з продюсером дуже грамотно почали розкручуватися з райцентрів, з маленьких містечок. Куди у нас культура взагалі майже ні в якому вигляді не доходить. І вони потрошку вони вивчали аудиторію. Вони дуже грамотно все робили. І Винник дійсно, по-перше, в нього є голос. Це треба визнати об'єктивно. В нього грамотно написані пісні були, тобто вони запам'ятовувалися, вони одразу ціпляли. Хтось з них ржав, комусь вони подобались, але вони запам'ятовувались. І він справді, в нього така хороша артистична енергетика на сцені, коли дивишся, він міг завести публіку. Але це закінчилося 24 лютого 22-го року. Я просто хочу пояснити, чому була його об'єктивно, він був популярним, заслуженим. Окей, він втік Німеччину. Він не те, що
втік Німеччину. Він там давно жив. Навіть наскільки я знаю, він є резидентом Німеччини. Там щось він років 20 уже там, ну, він же ж почав там працювати. В нього там є житло, він просто туди звалив після початку повномасштабного вторгнення і взагалі мовчав. Після чи навіть ще до? Здається, після. Одразу після. А як же він покинув територію України? Ну, в перші дні можна було покинути територію. Але питання в наступному. Неважливо навіть, коли він там до чи після, це сталося от десь от в той період. І він мовчав, він нічого не говорив. Це було, я не розумію, чому він так зробив, тому що, ну, ясно, тоді ще не було зрозуміло, що це хрест на кар'єрі, тому що ми бачимо всі чоловіки, які виїхали. Ну, да. У нас все, вони не сприймаються більшістю суспільства. Це хто там? Влад'яма, Потап, зрозуміло. Ханумак, прости господи. Ханумак теж вже потім, якщо ми говоримо навіть про тих, хто повернулись, типу Сергія Бабкіна, це теж уже все. Він в багатьох людей викликає таку дуже негативну реакцію цим. Хоча він виїхав законом, у нього троє дітей, він мав право це робити. Ось, і виїхав Олег. Наш нічого не говорив, нічого не комунікував. Багато деякі знаменитості почали переказувати, мовляв, от він дуже сильно захворів. Він так, що прям аж відео не може записати, така страшна хвороба. А потім сталося смішне, десь рік тому більше створився YouTube-канал журналісткою з плюсів, принаймні, яка працювала на плюсах із зірковою темою. Вона зробила YouTube-канал спеціально, фактично, для інтерв'ю з винником. Вона поїхала до нього в Німеччину і записала це інтерв'ю. Розрахунок, очевидно, був на те, що це буде бомба, тому що інтерв'ю розділили на дві частини, але бомби не вийшло, всі поржали, тому що Олег там наговорив такої єрісі. Тобто мені навіть здалося, що він або під чимось, ну, тому що це була просто якась збірка неадекватних фраз, або, якщо він говорить про хворобу і не говорить, що це за хвороба, він не каже, що це за хвороба, то хтось може навіть подумати, що це хвороба там пов'язана з якимись, ну, ментальними штуками. Тому що, ну, просто а що він дуже... там такого говорив? Я про це там якісь фрази, які я не... Якісь божі атракціони, якісь божі лохотрони він розказував. Ну, от такі якісь специфічні. Божий лохотрон – це що? Я не... Ну, ти не можеш розуміти. Там, от я, якщо знайду зараз. Ні. Просто розумієте, знаєте, чому я не могла дати слово лебедки? Тому що коли ти пишеш лебідки, воно тобі видає не цього персонажа, а реально лебедки починає видавати. І коли незручно, коли говориш. Так що я розумію твою проблему. І це. Там цитата, от, наприклад, я писала огляд цього інтерв'ю, я просто цитувала його, це був просто набір якихось фраз, які між собою взагалі не сполучаються і які не несуть жодного сенсу. І ось він дав це інтерв'ю, всі з нього поржали, і не вийшло в нього повернення на український ринок. А це було десь півтора роки тому. А зараз у нього нова спроба. Зараз він теж вигулькнув і з анонсом спочатку своєї пісні «День прапора», якось та пісня називається. І його, значить, повідомила його голова фан-клубу, там Вікторія якась там, коротше, вона постійно там щось перепощує його. І на 23 число вийшла ця пісня в нього. І ми робили навіть матеріал, написали ми радіостанціям, так, крутять вони цю пісню чи ні. І що? І нам, ну, мій журналіст слухав, він, те, що він відслуховував, не почув. Боже, я дожив на кажуть момент, коли Лена каже, мій журналіст. Так, мій журналіст. Це тільки початок, друзі. Це ж наш український маленький Аксель Шпрінгер зростає. Якщо ви не знаєте, хто це, погугліть, друзі. Це сидить людина, про яку потім будуть писати книжки, будуть ненавидіти, розказувати, боже, скільки кар'єр вона зламала, ця тварь, ненавиджу. Запам'ятайте цей твіт, як то кажуть. Да, це хороший комплімент. Я собі будую саме такий імідж. Ось, і його звати Пилип. Журналіста? Так, і Пилип, значить, написав з Конопель, да, саме так. І він написав радіостанціям, запитав, чи ви берете цю пісню. В багатьох радіостанціях вони крутять його попередні хіти. І відповів лише Tower Media, сказали, що Tower Media називається. Вони сказали, що вони думають.
що вони хочуть нараду зібрати. Оцю нову думаю, пісню його. Да, тому що незрозуміло. Хтось написав, боже, мій колега якийсь, Саня Димов написав, журналіст теж, він написав, що давайте завтра відстежуємо, 22 числа він написав, давайте завтра відстежуємо, які радіостанції будуть брати нову пісню Олега Винника, і будемо їх чмирити. Але за що чмирити? Тепер саме страшне то у всій цій історії. Він же не під санкціями. Він не зробив нічого такого, що типу по закону не дозволено. Це ж питання, скоріше, моральне. Тобто, це питання запиту аудиторії, питання моральне. А з моральним питанням у нас важко, і скрізь важко, тому що це не юридичні моменти, це дуже щось суб'єктивне, і яке ми не можемо послуговуватися, роблячи якісь медіа тим, що а мені здається морально, а мені здається неморально, а там ще щось. Тобто, та справді Олег Винник нічого не зробив протизаконного, і все таке інше. Але разом із тим ми можемо констатувати, що цією піснею особливо майже ніхто не зацікавився. Ти її слухала? Я її не слухала. От і я не слухала. Я дивилась реакції. Я вивчала реакції. Переважно ржуть з нього. Зараз він обговорюється. І в тіктоках сміються. І головне, що зробили на плюсах моїх любимих. Вони випустили шоу в соціальні, так би мовити. Коли тебе на роботу запросять? Їй-богу, я б на їх місці це давно зробив. Скажу просто. І це реально була б бомба. Знаєш, людина, яка їх постійно обсередка. Добрий день, я тепер з вами. Я Олексій Суханов, таке шоу, там розбирають долі людей. І ось вони випустили, якраз от пісня вийшла, і буквально за кілька днів вийшло шоу, не просто так же ж воно вийшло. І закінчуючи тему з Винником, хрін би собі з ним. Винник. Винник, мені пофіг, як його називати, чесно. Для мене це, скажімо, явище. І от я тут уже без всяких жартів хотів спитати твою точку зору, як людини, яка дуже набагато більш, я би сказав, якось так, знаєш, що тебе вібрізи на це налаштовані, що реально думають люди з точки зору культурних смаків і так далі, без моєї упередженості оцієї, яку я постійно ставлюся, ти так, ні, зразу розумієш. Я сподіваюся, я пояснив, що я маю до базі. Так до чого я веду? Що мене дуже злякало в кейсі з Винником? По-перше, те, що ти говориш, що все одно його ставлять, розглядають варіанти і так далі. То може це тенденція? То може от ці всі і почитають повертатися? Може, що Ані Лорак подкатить? Ні. Бачу, що ці часи вже минули. Я остерігалася цього, бо я пам'ятаю, як у 2021 році Лобода і Лорак запланували фактично водночас повернутися на українську сцену. І якби не повномасштабна війна, в них 100% би це вдалося. Да. Вони вже запланували концерти, вони провели обидві. Вони дуже якось діяли майже однаково. Обидві дали концерти в Одеському клубі, в Ібіці, здається, вони виступали. Якщо я не помиляюсь, і Лорак, і Лобода, і вони отримали дуже хороші відгуки, вони отримали велику публіку, і були українці налаштовані на те, щоб вони повернулися. Але повномасштабна війна трапилась, і нічого не вийшло. Ані Лорак, яка теж мовчала, кумедно, надзвичайно, ані тут, ані там уже нормально не буде сприйматись, хоча вона веде була суддею в якомусь шоу, в якому діти із сиротинців були. Так, Світлана Лобода, очевидно, покинула оці спроби повернутися на українську сцену, тому що скільки вона їх не робила, вони не вдалися. Хоча були люди, які були за неї, які її відстоювали, але все-таки більшість людей, і ця більшість людей були пасіонарними, не дали все-таки цього зробити. І вона вже відчепилася, наскільки я знаю. А ось ці моменти із чоловіками, які виїхали, як ми вже з тобою вияснили, практично всі вони зіпсували собі імідж, і у них є якісь... А що, Влад Яма не повернеться? Ні. Теж дуже багато негативу. Занадто багато. Нічого страшного. Колись війна закінчиться, люди втомляться, люди захочуть відпочивати, і тут вони такі пульк. Дивись, ми можемо на наше майбутнє по-різному дивитись, ми не знаємо, яким воно буде, так, ні ти, ні я. Якщо, там, умовно кажучи, там, закінчиться війна, там, якось там. Дивлячись, як вона закінчиться, чи які будуть оці всі моменти. І коли там
кілька років буде якоюсь уже, ми не будемо Росію, все менше і менше будемо сприймати Росію як агресорку, та? Оскільки там не буде якихось бойових дій, можливо, з'явиться якась нова хвиля лояльності до Росії, люди всі забудуть, як їх бомбардували, і стануть лояльнішими і менш категоричними, тому що зараз люди багато в чому категоричні і радикальні. І приймуть назад в обійми і Влада Яму, і Потапа. Mm-hmm. Хоча Потап, наскільки мені казали, зараз продюсує і співпрацює з росіянами. Ну, це таке, люди кажуть. Реально з росіянами? Люди кажуть таке. Знаєш, Антоніна ж чутки збирає. Є кудись, куди нижче може впасти ця тварина? Слухай, якщо він, а що йому робити? Він, наскільки я розумію, пересварився теж з багатьма людьми з української сцени, там сидить собі. Але куди Ханумак дінеться, наприклад, що ж він буде? Я надію, що він стане бомжом. Але дружина колишня його приїхала, ми ще можемо про це поговорити, як колишня дружина Ханумака, тепер блогерка від Офісу Президента. Давай, розкажи про це. Але я просто хочу закінчити про винника, тому що це шоу на плюсах вийшло, ось це. І в який воно спосіб відбулося? Запросили ось цього нового винника, так, про якого ти, ми згадали цього, що артисти, які хочуть. Андрій Кравченко. Андрія Кравченко. Я не можу запам'ятати. Андрій Кравчук, отак можна хіба що запам'ятати. Не плутає з Кравчуком. Так можу запам'ятати. Не. Тут Андрій Кравченко. Якось вже ж було вже. То Ель Кравчук, а це А Кравчук. А Кравчук, так. Не Ель Кравчук. Ель і Ель. Короче, головне це не різне, так. От тепер у нас А Кравченко з'явився і ось програму присвятили йому, він прийшов, такий весь казати, ні, я не Байрон, я другой, вибачте, за цю цитату, і інколи вилізає, знаєш. І далі він розказував, який він не винник, що він не винник абсолютно, що ви не треба мене називати винник. Я не винник. Це було дуже комедно. І програма була присвячена йому, я так зрозуміла, що його хочуть пропихати в цю нішу, і це програма була присвячена цьому пропиханню. І в кінці програми включили скайпом Олега Винника, і ця програма ще й була не в прямому ефірі, вона змонтована. Uh-huh. І мало того, що Олег Винник уже сам і сам може наговорити такого, що сам себе закопає. А тут ще і зробили монтаж відповідний, і він там виглядав жахливо. Він же виглядав людиною, його почали питати за цього Андрія Кравченка, як вам? І Олег Винник відповідав там, та мені все одно, хто там, я не буду з ним ні дуетів записувати, да мені пофіг, хто там мене імітує, класний. Його показали максимально неприємним, потім, коли він виключився з відеозв'язку, ще його всі обісрали у студії так гарнесенько, і очевидно, що ця програма, оскільки вона розрахована на широку аудиторію, і вона розрахована, зокрема, на аудиторію Олега Винника, я думаю, що цю аудиторію все-таки налаштовують, чи плюси зрозуміли запит цієї аудиторії, зробили таке шоу, але в кожному разі ми по ньому бачимо, що Олег Винник нині настільки вже негативний персонаж, що і дві його спроби повернутися, ми бачимо, що вони невдалі. А у кого може вийти от з тих персонажів, які от поїхали, як тобі здається, чи може бути якийсь персонаж, у якого більше шансів, ніж у нього? Саме в чоловіків, тому що жінки у нас... Ну, жінок теж, наприклад. Жінки у нас норм. Виїжджали, приїжджали назад. Так, тут це, які претензії. Їхня, бачите, така гендерна несправедливість нас спіткала з цією війною. З чоловіків я навіть не знаю, кого зараз згадати. Мені здається, що у більшості... Що вже хто втік, той втік. Да. І при тому, що навіть якщо законно, у випадку з Бабкіним, абсолютно законно людина виїхала, мав право. Але все одно це від чоловіків це сприймається кепсько. Але в Винника це ще сприймалось кепсько, бо він просто мовчав. Він почав просто видумувати, відверто говорити неправду, як мені здається. І тому він, звичайно, закопався. Коротше, ти думаєш, що все-таки хоча б на ці граблі ми вже не наступимо? Я думаю, що ми не наступимо на них, поки йде ця гаряча фаза війни. Я думаю, що треба подивитись, як війна закінчиться, чим, і виждати ще років 3, і тоді ми побачимо, наскільки українське суспільство вміє відходити
Тому що це теж може бути. Оце всі оці страждання наші, вони можуть забутися. Яким чином? А кладовище теж забудеться? Кладовище забудеться? Ну, слухай, все інше забувалось. Слухай, ну ти розумієш, це такі є якісь речі, я не буду там називати цифри, але коли українське суспільство дізнає, ну я думаю, так всі розуміють, що цифри досить серйозні. Які втрати у нас. Да, і як це може забути? Ну, тобто, камон, ну, от забути можна, знаєш, там, ну, типу, можна було Іловайськ спробувати забути, до речі, ми з тобою зараз на річниці Іловайська говоримо, бо, ну, 300 людей, там, типу, може, це нікого не стосувалось, там, і так далі, але, вибачте, коли цих людей, навіть за офіційною інформацією, вже 30 тисяч, а насправді, звісно, більше, то, якби, як це можна забути? Коли могили в кожній, навіть в селі невеличкому є, ну, тобто, це можна забути, вважаєш? Ні, я не без претензій, мені просто цікаво. Я, дивись, я, по-перше, налаштовую завжди на гірший результат. Це правильно. Це моя життєва позиція, і я завжди в житті виходить так, що я, ну, я отримую результат краще, ніж на який я сподівалась. Це раз, а по-друге, я зараз бачу, ну, я не знаю, наскільки це песимістична тенденція, я бачу, як і багато інших людей, наприклад, фіксують те, що там останній рік збільшилась кількість російської мови. Мені теж так здається. І я спочатку просто це читала від інших людей, які це спостерігали. Особливо це люди, які мають дітей маленьких. Я думаю, що це вони найперше це зафіксували, тому що вони найбільше спілкуються, ну, от кучкуються ці всі дітей, виходять на майданчик, виводять. Я правда не і можу коли зрозуміти. Дітей справді вчать російською. Ну чому? Я не можу зрозуміти. Чому? Дивись, я не можу цього зрозуміти, тому що я завжди була україномовною, тому я не розумію ось цієї, до кінця не розумію, ну, як людина почувається, яка в неї мотивація, коли вона цей перехід робить, хоча в мене дуже багато знайомих перейшли, ну, на українську я робив цей перехід з 14-го року. А я це зробив ще в 2009-му. Ну, це вже давно було, ти вже, може, не пам'ятаєш цього всього. Прекрасно пам'ятаю, але повір мені. Але зараз, просто розумієш, коли люди перейшли, от зараз я дивлюсь, люди, які перейшли на українську з початком повномасштабного вторгнення, можливо, це в них відбулось занадто швидко, тому що і не усвідомлено. Тобто, коли вже, наприклад, от мої одногрупники, дуже багато хто, 14-го я навчалась в Запоріжжі. Вони перейшли на українську. Дуже-дуже багато моїх друзів, але це відбулося рік, півтора-два. Це дуже-дуже в них поступово, і це в них відбулося не тому, що вони ну, уже загроза смерті пряма була. Ну, да. А тому, що вони зрозуміли, що от там війна йде, так? Вони її на собі не відчували, але вони зрозуміли, що треба вже щось якось щось міняти в, ну, в своєму житті. Тобто це більш усвідомлений був перехід. А коли ти на таких емоціях цей перехід робиш, так? На якихось ось таких моментах, то я думаю, що це як отак швидко приходить, так це швидко може і піти. Тому мені видається, що з багатьма людьми так і відбулося. Тобто ми швидко переходимо на українську, на цьому ура-патріотичному якомусь моменті, а через рік-півтора це вже минає, і ми повертаємося до своєї якоїсь звичної вже звичних штук. І ще я теж спостерігаю, що багато людей, які перейшли на українську після повномасштабного вторгнення, вони, так як це буває, стереотиповий приклад курця, який кинув курить вчора, а сьогодні він уже не наїжджає на всіх інших курців агресивно, що ти куриш, що ти хочеш вмерти, та, о, так ти хочеш. Та? І так само люди, які здійснили цей перехід мовний, вони дуже агресивно зараз ставляться до російськомовних, тому що, ну, це, ну, такий ефект, та, я змогла зробити це, а ти чого не можеш? Я тобі присягаюся, от ти як людина, яка ніколи, до речі, не лізе в мовосрачі от в побутовому житті. Просто я... я вмію наполягати, коли я просто говорю, відповідають тільки українською, ну, 99% випадків люди приходять на українську. Ну, мене майже це все так само. Але я дійсно не розумію, чому з дітьми, особливо от мене вибиває з голови, от коли я бачу, що людина з Харкова приїхала, з Донеччини приїхала, з Запоріжжя, з Херсонщини, там ще звідкись. Я от дивлюсь на них і думаю, окей, не моє собаче діло, говори як хочеш, але мені просто цікаво, тобі мало? Mm-hmm. Що тобі ще треба? Ну, тобто, ти втратив домівку там, чи там ти змушений покинути власне місто. Що ще тобі треба? Ну, от що? Раніше, знаєш, я пам'ятаю, мене обкладали чоловічими статевими органами, коли я писав, ребят, ну нічого, коли вам прилетить град в дах, ви зрозумієте, прилетів. Що ще?
ядірка треба, чи що, щоб вони зрозуміли? Мені здається, що люди, які вже до цього часу не зрозуміли важливість деяких моментів, вже вони не зрозуміють. Тому що вже я не знаю, що треба. Ядірка вже не допоможе. Тобто, мені видається, що всі, хто мав щось зрозуміти, вже це зрозуміли. А ті, хто не зрозумів, то, ну, я не знаю. Ну, з ними говорити, ну, я можу собі зрозуміти, що вони, можливо, багато хто з них не вважає мову важливим фактором. Або це для них звичка. Або, ну, теж я думаю, як перейти, там, от ти все життя говорила російською з дітьми, з чоловіком, як люди переходять. Тобто, це для багатьох дискомфортний якийсь момент. Але, до речі, я бачила, і інші мої знайомі бачать цікавий момент, я його спостерігаю постійно, в басейні. У нас в басейн, і там є невеличкі сауни, де ти чуєш, що люди говорять, і багато з дітьми приходять. Є цікавий момент. Діти російськомовні, батьки україномовні. Що це? І вони говорять з дітьми українською, а діти їм відповідають російською. Для мене це звично у зворотному порядку, тому що мене тато розмовляв російською, а я не розмовляла російською майже ніколи. Я тільки єдине російське слово, я на нього папа казала, а не тато. Все інше я завжди говорила в українською, і ми теж, можливо, були незвичним явищем для багатьох людей, що тато говорить російською, а дитина українською. Ось, а тут ось так, хоча я не знаю чому, діти ж вони начебто то мають копіювати батьків, ну, я принаймні так думаю. Але є і випадки, коли українськомовні батьки, діти з російською говорять, тому що вони з іншими дітьми тусуються, діти російськомовні. Ну, от така у нас є ситуація. Це до того, що ти говориш, що буде в майбутньому із прийняттям чи неприйняттям от деяких артистів. Я, знаєш, іноді, коли мене зовсім якийсь депресняк накриває, я собі уявляю, проходить 10-15 років, ми вже старі, типу, знаєш, вже ніхто нас не слухає. Типу, та що ті там опять націоналісти, ті там. І от я іноді, знаєш, коли в таких страшних візіях, дуже сподіваюся, якщо так буде, я до цього не доживу, скажу відверто. Не хотілося б це побачити, бо тоді виходить, що все життя було намарне, знаєш. Угу. Ну, це так, в плані легкої депресухи. Ми в цьому випадку можемо зрозуміти деяких от людей, там, умовних наших батьків, які все життя прожили в Совєтському Союзі, а потім їм говорять, що це була фігня, це ваше все життя. І вони розуміють, що все їхнє життя, те, що вони думали, що було нормально, це було ненормально. Ні, я вважаю, воно не було. В нашому випадку просто тут деякі помилки були зроблені навіть не нами. Ну, менше з тим. Давай швиденько, поки у нас трошки часу, дійсно, про ще одну дуже цікаву історію, яку ти згадала. І дійсно, подивіться відео у нас на шоу-бісиках на YouTube-каналі, підписуйтесь, де там буде великий розбір цієї всієї історії. Але від Марини Денилюк Єрмолаєвої. Але от ти розкажи, будь ласка, просто сам кейс. Це ж дуже цікаво, як офіс президента у нас в старательних пошуках нових облич, які будуть його піарити, знайшли собі дружину, власне, чому сьогодні про втікачів постійно говоримо, товариша Ханумака. Колишню дружину, так. Розказуй. Вона, це блогерка Аліна Шаманська, яку я дуже погано ідентифікую, взагалі з обличчями в мене проблема. Я її, ну, от я дивлюсь на її фотку, думаю, це Злата Огнєвіч чи що. Ну, тобто, це людина, яка ні зовні, ні за своїм контентом, я її не можу, ну, якось її характеризувати взагалі ніяк. Ну так. Може, я погано аналізую, але от просто блогерка, вона із сином живе в Штатах, так. І вона ось в інсті робить, завжди робила контент про красоту, про жити лучшу жизнь, стиль, там, да. Лучшу жизнь, от мій син. Ну, от таке. Вона має велику аудиторію. І я, до речі, вважаю, що такі блогери дуже важливі, тому що в нас наш інформаційний простір повинен складатися з усього. А якою мовою вона це робить? Вона зараз, здається, я не знаю, якою, я не фіксувала, здається. Ні, я просто, сорі, я ж взагалі не знаю цієї історії. І вона, значить, що вона, от просто така людина, да, яка в своїй галузі, вона в принципі, робить, ну, потрібну роботу, ну, підуть наші дівчата дивитися тоді російських блогерок, ну, тобто. Ну, тому що нема що дивитися, вони. Ну, і тому що в нас мовний бар'єр, якби в нас краще володіли англійською, дивились би якихось блогерок, куча блогерів,
цікавих абсолютно в інстаграмі, так, легко, звісно, їх знайти, які значно цікавіше розказують там про косметику, на про якісь б'юті процедури, да, ноготочки, любе. Любе? Вибач, от зараз я трошки підвіз і про ноготочки любе, групу любе, да, вибач. Вони це ж це, але вони говорять це англійською, хоча те, що вони говорять, в принципі, на дуже простою англійською, і це, ну, коротше. Давай про технологію, як, значить, ця подружання повернулася. Ось таку блогерку запрошує офіс президента для того, аби на спеціальному ютуб-каналі «Мирні люди», чи якось так. Ага, замість названня, так? «Мирні люди», так? Який, зараз треба перевірити, чи я правильно. В копілку з родофіла, знаєш, давайте. І, значить, її запрошують вести різні інтерв'юшечки з очільниками ОВА місцевих, і вона почала із Запорізького, і це було максимально смішно, тому що міста сили. І вона буде, я так розумію, блогери робити цей контент. І, тобто, само собою зрозуміло, що від Аліни Шаманської не буде критичних питань до пана Федорова. Mm-hmm. І я налаштувалась, коли побачила це відео, на те, що да, критичних питань не буде, але дайно я подивлюсь для огляду, як це все відбувалось. І я почула навіть гірше, ніж я очікувала, тому що вона в нього почала запитувати, чи він вважає себе сексуальним, чи він вважає себе красивим, як він худне, як там ще щось. Тобто це якась дікуха з цією зарплатою. Тобто ми розуміємо, що людина відірвана абсолютно. Він щось сказав, що в нього зарплата, яка, каже, питає у вас зарплата, 70 чи 80 тисяч. І вона така, ну що вам, хватає цього? І він каже, ну, звісно, що не хватає. А вона каже, дуже добре, що ви сказали саме так, а не почали там кокетувати і казати, ні, це нормальна сума, тому що ми ж, звичайно, розуміємо з вами, що, ну, як же ж можна прожити на такий мізер. Ну, і я розумію, що є люди, які заробляють значно більше, і для них зарплата там 80-70 тисяч – це мало, і я дуже поважаю людей, які вміють заробляти гроші чесним шляхом, безумовно, там в бізнесі чи десь, але я розумію, що Аліна Шаманська теж заробляє значно більше своїми цими віддяшечками і рекламою. Не факт, але зараз теж все падає дуже серйозно. Все падає, і вони завищують часто ціни, але все одно це суми більше, ніж зарплата Федорова. І відповідно, але коли ти записуєш інтерв'ю для народу, говориш людською мовою, то треба мати хоча б елементарну клепку, аби не проговорювати. Ти ж, до речі, ти розумієш той метод Вінника? Вони розуміють прекрасно, що якби телемарафон не особливо працює, телеграм це там ще віддільна історія, що з ним далі буде. Uh-huh. Тому треба, дивись, на місцях не люблять владу, як завжди. На місцевих виборах зелені свого часу повністю програли. І там-то вони і розуміють, що буде їм головна опозиція. Значить, що вони роблять? Вони починають пробувати методом Вінника з маленьких uh-huh. містечок і ОВА почати. Да. А кого ж у нас взяти? Ну, у нас же ж подаляк всякий шлак завжди запрошував в офіс президента, правда? Ну, я зрозуміла на перший погляд, тому що по-перше, журналістів вони брати не будуть. Які журналісти? Вон Зеленський показав, як він до журналістів ставиться. І це показав з самого початку. Це ще Богдан сказав абсолютно відверто, що нам не треба ці посередники. Ага. Ми самі впораємося. От вони впораються до цього часу. Логіка, ми беремо популярну блогерку. В неї велика аудиторія. Аудиторія в неї простих дівчат. Да. Хай записує на її поведуться ім'я. Але ця історія, мені здається, не спрацює, тому що вона настільки непрофесійно це все зробила. І це можна було її підготувати краще. Вони її навіть не підготували. Я розумію, а може ми коли тупі з тобою? Виник же теж нам здавався хі-хі-ха, а потім оп, і молодий. Ні, я бачу коментарі людей. Ну, коментарі – це теж не сильно показник, я теж це розумію. Але в коментарях тут теж багато людей, там дівчат, які фігіли. Типу, що ви? Тобто, це навіть для достатньо простих буває, для простої аудиторії – це діч, коли ти питаєш в чиновника, чи він є сексуальний, як ви вважаєте. Зазвичай
гламура епатажа. Ще все можна було запитати. Да-да-да. І це просто така явна дикуха. І я не розумію, чому її не підготували. Вони просто ставляться до ось поставились до цієї історії настільки серйозно, що вони взяли людину, яка взагалі в цьому нічого не розбирається, яка цього ніколи не робила, а займалась простим контентом, і вони ще її не підготували, хоча б елементарне сказати. От список запитань тобі. А воно ж буде продовжуватися, ти думаєш? Вони пообіцяли, що да, вже записані інтерв'ю. Ось вона там їжу якусь буде готувати, де вже забула з ким. Я буду це все відстежувати. Просто мені дивно, коли ти посилаєш людину на інтерв'ю, дуже часто звіряються питання. Тобто людині пишуть список питань і кажуть, от ти будеш це питання їм ставити. І що це, виходить, з Офісу Президента оці питання їй понаписували? Ну а хто? Звісно. Я думаю, там, знаєш, у них там ще своя війна в офісі. Хтось там телеграмчиком займається, типу, як подейкують пересерша Андрія Єрмака, Даша Зарівна. А подаляка відсунули на другий план, і він вирішив спомнити, о, у мене ж були класні діла з блогерами. Зараз я як от херак, і значить, сразу мене Вова знову полюбить. Ага, а тут виявляється, що ні, треба якось... Ну, коротше, це абсолютно дика історія, яка мені подобається страшно з одного боку, тому що я люблю... Є про що поговорити. Ну, просто ти дивишся, і це, ну, прямо, це мой добре. Це добре, коли ти бачиш, що вже щось захмарне. Але з іншого боку, це ж влада робить, це не якісь там блогери, з яких можна просто поржати. Це серйозні якісь вже справи. Це, зрештою, як мені здається, це за державні гроші це все робиться, тому що на цьому каналі написано, що це за гроші там оцих місцевих рати, там треба почитати точно. От так от все відбувається. І ось це захоплення блогерами, це звичайно, я не знаю, це от ми згадували з тобою цю ситуацію після Ахматиту, коли ці блогери почали постити дікуху, що давайте здаватись, давайте ще щось. І це Волошин, було протрактовано так, як російські впливи, так, російські, ну чи ПСО, я не знаю, наскільки це ПСО можна назвати, ну щось таке. І теж є думки, що це могло бути замовлення не з... А з Офісу Президента? З Офісу, ну, це якби ми нічого не стверджуємо, тому що ми ж не можемо цього. Але просто теж... Прощупували ґрунтик. Чи за допомогою блогерів можна і це робити. Ой, тим більше, все ж не жалко. Що, ну, речі, блогери теж треба до них більш насторожено ставитися, тому що ось цей блогер Волошин, він за допомогою негативу до себе, він розкручується. Тобто є і такі методи, тому... Ну, зараз ще денежку у русських візьме, як ти кажеш, Потап, і взагалі все буде шоколад. Друзі, дякую дуже пані Лені Чеченіній. Підписуйтесь на всі ресурси, тобто на Антоніну, звичайно, підписуйтесь, а також на сторінку пані Лени. Дякую тобі дуже за розмову. От таке. Побачимось, почуємось.